на 777 пригоди всім. Слава Україні та всім, хто боронить землі від окупантів. І дякую, що залишаєтеся з 24-м каналом. Вівторок, 21 травня на календарі, а на годиннику вже маємо 13:20. І наступні дві години у прямому ефірі з вами буду я, Інна Набок. І розпочну з головних та оперативних новин станом на цю годину. Уночі 21 травня сили протиповітряної оборони знищили над Одещиною 4 ударних безпілотників типу Шахет-136-131. За даними Сил оборони Півдня, влучань не було. У Харкові ж внаслідок нічного обстрілу безпілотниками по 4 локаціям у місті пошкоджено 25 вантажних автомобілів і автобусів, а також 3 легкових автомобілі. І ще пошкоджено вікна в 3-поверховій офісній будівлі комунального підприємства та 4 приватні будинки. Внаслідок ракетного обстрілу транспортного підприємства постраждали 2 людини. Всього постраждали 7 людей, у всіх гостра реакція на стрес. А от кількість боєзіткнень в порівнянні з минулою добою на харківському напрямку знизилась майже в 2 рази. Ворог здійснив 5 спроб прорвати оборону наших військ, та ситуація контрольована. Наші воїни в окремих районах провели низку штурмових дій. Нині тривають заходи з посилення стійкості оборони. Також вночі та зранку 21 травня російська армія двічі обстріляла прикордонні території та населені пункти Сумської області. Усього зафіксовано 13 вибухів. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Інформація про постраждалих поки не надходила. Тим часом 2 жителів отримали поранення через обстріли російських військових по Донецькій області за минулу добу. Про це повідомив начальник УВА Вадим Філашкін. Одна людина отримала поранення у селищі Північне. Також російські військові поранили людину у селищі Єлизаветівка. Загалом від початку повномасштабного російського вторгнення загинули вже 1966 жителів Донецької області. Ще 4906 отримали поранення. Це без урахування загиблих та поранених в тимчасово окупованих Маріуполі та Волновасі. І нині на Донеччині будують лікарню під землею, а саме на базі Покровської клінічної лікарні інтенсивного лікування. Там буде підземне відділення для операцій, огляду та діагностики пацієнтів. Про це повідомляють на сайті Покровської міської військової адміністрації. Лікарню під землею облаштовують на цокольному поверсі перинатального центру. За словами директора Покровської клінічної лікарні Юрія Бородіна, раніше це приміщення планували переобладнати в інфекційне відділення. Нині ж в укритті планують розмістити 2 операційні, палати реанімації та інтенсивної терапії, а ще рентген та комп'ютерну томографію. Крім того, в рамках проєкту буде облаштовано санпропускник, який дозволить управляти потоками пацієнтів залежно від важкості поранень та отриманих травм. Давайте послухаємо. Обсяг робіт великий з погляду інженерних рішень. Приміщення потребує очищення повітря, зволоження та кондиціонування. Буде потужна вентиляція, автономне електро- та водопостачання. Важко, але важливо, бо це дозволить надавати допомогу пораненим та можливість лікарям виконувати складні операції. В свою чергу, начальник Покровської міської військової адміністрації Сергій Добряк підкреслив, що облаштування укриттів в реаліях сьогодення – це безпека пацієнтів та медиків. Ми працюємо над тим, аби всі наші мешканці могли себе убезпечити. Сьогодні це надійні укриття, а після перемоги приміщення будуть використовуватися для нужд лікарні. А далі про підтримку України. Сьогодні з візитом в Україну прибула міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Після прибуття в Київ Бербок розповіла, що у рамках глобальної ініціативи щодо посилення протиповітряної оборони України зараз зібрано майже 1 мільярд євро для додаткової підтримки українських сил ППО. Вона додала, що Німеччина нині активно шукає нові системи «Петріот» і лідирує зі своїм рішенням передати 3-ю таку систему зі своїх запасів. Давайте послухаємо. Ось чому разом із міністром оборони Пісторіусом я запустила глобальну ініціативу щодо посилення протиповітряної оборони. Зараз зібрано майже 1 мільярд євро для додаткової підтримки українських сил ППО, і ми інтенсивно працюємо над тим, щоб їх було ще більше. За словами міністерки, зараз потрібно об'єднати зусилля, щоб Україна вижила, а українці, щоб могли продовжувати жити самостійним життям у майбутньому.
Бербак додала, що доля європейців ще ніколи не була так тісно пов'язана з долею України. Вона заявила, що вступ України до ЄС є необхідним геополітичним наслідком загарбницької війни Росії, яка порушує міжнародне право. І, за її словами, підтримка України ґрунтується на глибокій вірі в те, що Україна таки переможе у цій війні. Путін припускає, що врешті-решт у нас закінчиться повітря, але ми витримаємо. Німеччина разом з багатьма іншими країнами з усіх частин світу твердо стоїть на боці України. Народ України може розраховувати на це в довгостроковій перспективі. І за словами глави МЗС Німеччини, це вже буде чітко продемонстровано в червні, коли світ запросять на конференцію з відновлення України в Берліні. Також в МЗС Німеччини з нагоди візиту до Києва міністерки закордонних справ повідомили, що німецька ініціатива з посилення української ППО вже зібрала майже мільярд євро. В свою чергу, міністр оборони Великої Британії Грант Шапс закликав Німеччину надати Україні далекобійну зброю і дозволити застосовувати її для ударів по території окупованого Криму. Шапс наголосив, що Британія вважає Крим невіддільною частиною України, і той факт, що його захопив Путін ще у 2014 році, цього не змінює. Я хотів би бачити, як всі наші партнери, включаючи Німеччину, які дійсно мають можливості надавати таку зброю великої дальності, але не дозволяють її використовувати в Криму, який є частиною України. Я думаю, що це те, що має статися в першу чергу. А ще міністр нагадав, що Британія першою передала Україні далекобійні ракети «Storm Shadow» і дозволила застосовувати їх для ударів по Криму. Я ж додам, що з початку цього місяця Сполучене Королівство відправило в Україну 80 ракет протиповітряної оборони та ще 20 мають бути поставлені до червня. Також було доставлено понад 30 палет деталей, включаючи протимінне обладнання і понад мільйон патронів. Крім того, Велика Британія також надіслала 20 бронованих машин амфібій «Вікінг» і понад 4 тисячі одиниць військового одягу. А от від Іспанії Україна отримає новий пакет військової допомоги, який міститиме танки «Леопард» та боєприпаси різних типів. Про це повідомила міністерка оборони Іспанії під час засідання контактної групи у форматі «Рамштайн», яка відбулася вчора. За словами Роблес, постачання має відбутися наприкінці червня. Також міністерка наголосила на важливих зусиллях, яких докладає нині Іспанія, і особливо відзначила підготовку українських солдатів. Тим часом Нідерланди заявили, що передадуть Україні бронемашини. Вони забезпечують вогневу підтримку в бою, а ще на них евакуюють поранених військових і доставляють боєприпаси на фронт. Щоправда, кількість таких бронемашин, які отримує Україна, поки не оголошують. Та нову допомогу оголосила міністр оборони Кейса Оленгрен теж під час вчорашньої онлайн-зустрічі контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Давайте послухаємо. Зусилля, яких ми доклали останнім часом, окупляться в найближчі місяці. Важливо, щоб усі країни продовжували робити свій внесок у спільні зусилля. Таким чином ми дієво підтримуємо Україну та сприяємо тому, щоб країна взяла верх у боротьбі за свободу. А от у Польщі арештували 9 людей, яких підозрюють у саботажі та вчиненні диверсії на замовлення спецслужб Російської Федерації. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Туск. За його словами, йдеться, зокрема, про спробу підпалу заводу з виробництва фарб у Вроцлаві та диверсії в Литві. Також він стверджує, що подібне планувалося, зокрема, в Латвії та Швеції. Ну, а обвинувачені – це громадяни України, Білорусі та Польщі. Туск додав, що Польща співпрацює зі своїми союзниками з цього питання. Я ж нагадаю, раніше президент Польщі Дуда заявляв, що протягом останніх днів у них сталося кілька серйозних пожеж, причиною яких, ймовірно, були підпали. На його думку, це могло би бути спробою дестабілізації ситуації в країні. Ну і також стало відомо, що Польща таки отримала від Європейського інвестиційного банку 300 мільйонів євро в кредит на будівництво залізного купола над Європою. Зі слів прем'єр-міністра Польщі Туска, вже за кілька днів він разом з іншими європейськими прем'єрами презентує ось цей проєкт будівництва залізного купола. Туск додав, що ідея загальноєвропейської протиповітряної оборони – це не мрія, а практичний план.
Цей проєкт Варшава реалізує з Парижем, і невід'ємною частиною цього проєкту будуть супутникові розвідувальні системи. Ну і це всі оперативні новини станом на цю мить, але залишайтеся з 24-м каналом, адже далі більш предметно ми будемо говорити і про ситуацію на полі бою, ну і, звісно, про ці всі гучні заяви, які лунають сьогодні за кордоном, але які стосуються України, з експертом, який долучиться до нашого ефіру, це буде військовий. Та поки ми на нього чекаємо, я принагідно хочу вам нагадати. Давайте не забувати, що силам оборони України зараз дуже потрібна наша підтримка, тому давайте донатити і підтримувати їх. Ну і, звісно, зараз, як завжди, вже традиційно на своїх екранах ви бачите QR-код, відсканувавши який, ви можете перейти за посиланням та задонатити на активний та дуже актуальний нині збір і допомогти нам його зібрати. Ви вже неодноразово допомагали нам це робити, тому я дякую всім, хто довіряє 24-му каналу та нашому фонду. Ну і дякую за те, що допомагали раніше, і буду дуже вдячна, якщо ви знову долучитеся до цього збору, тому що чим швидше ми закриємо цей збір, тим швидше ми перейдемо до наступного. А як я вже казала, потреб у Сил оборони багато. І, власне, про це ми будемо теж говорити буквально за кілька хвилин, коли до нашого прямого ефіру долучиться військовий, який розповість, які зараз нагальні потреби у наших Сил оборони, ну і, звісно, чого їм бракує зараз першочергово, для того, щоб ми усі з вами могли допомагати фронту вистояти, поки там на політичній, міжнародній арені вирішують якісь важливі і глобальні питання. Ну і, звісно, поки російська пропаганда намагається переконати зараз весь західний світ у тому, що у нас нічого не вдається, що у нас провальна мобілізація, що у нас проблеми на всіх ділянках фронту задля того, щоб, нагадую, дестабілізувати і без того непросту ситуацію в країні. Тому також принагідно нагадую, що довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Для цього підписуйтеся на YouTube-канал 24-го каналу і, звісно, на наші офіційні телеграм-канали, задля того, щоб розуміти, що відбувається насправді. Ну, а також скажу, що на нашому YouTube-каналі ви завжди знайдете багато якісної аналітики та оперативних новин, які допоможуть вам розібратися у всьому тому, що відбувається в Україні та в світі. Ну і тепер повернемося до того, що відбувається зараз на основних напрямках фронту. Деталі нам розповість Володимир Назаренко з позивним «Сонечко». Це офіцер артилерії 4-ї бригади НГУ «Рубіж», який вже долучається до прямого ефіру на 24-му каналі. Пане Володимире, слава Україні! Героям слава, добрий день, студія, добрий день, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого ефіру. Дякую вам за те, що ви завжди знаходите час, як ви вже сказали, можливість долучитися до нашого ефіру. Давайте розпочнемо тоді з того. Ви знайшли цей час, попри те, що непроста ситуація, тому на тій ділянці фронту, де ви зараз знаходитеся, розкажіть, де це, якщо можна, і яка зараз, безперечно, там ситуація. Дійсно, мої побратими з 4-ї бригади Національної гвардії продовжують тримати оборону на сході, попри те, що ворог постійно обстрілює з артилерії, постійно відбуваються сутички, постійно відбуваються, зокрема, у підрозділів артилерії контрбатарейна дуель і контрбатарейна боротьба. Щодня наші герої-піхотинці відбивають атаки ворога і не вщухають сутички, стрілкові сутички. Щодня ворог так чи інакше нав'язує спроби просуватися, бої. І по всьому сходу, по всьому Бахмутському напрямку, і, зокрема, на лініях, на ділянках, де тримає оборону наша бригада, 4-та бригада «Рубіж», продовжується, знову ж таки, кажу, сутички. Це героїзм щоденний, щохвилинний героїзм тисяч звичайних українських бійців Сил оборони. До речі, я хотіла запитати, от коментуючи взагалі ситуацію в Харківській області, наступ, зокрема, росіян, президент Володимир Зеленський вчора у вечірньому зверненні сказав, що нам поки що вдається контролювати там ситуацію, і також сказав, що на Сумщині також поки що все під нашим контролем. Що ви скажете з цього приводу? Ну, ми чітко маємо розуміти, що під контролем мається на увазі титанічна робота, тисячі, сотень тисяч українських героїв щоденно. Це є вогневий контроль, це є ураження ворожої логістики. І коли, ну, для нас, до прикладу, щоб ви розуміли, щоб телеглядачі розуміли, для нас і для підрозділів артилерії критично важлива це робота наших побратимів, пілотів, операторів, БПЛА, коптерів, які щодня знаходять цілі, які щодня спостерігають за ворогом, повідомляють цю інформацію, передають цілі.
І ми щодня відпрацьовуємо по ворогу і не даємо доволі часто ворогу спокійно пересуватися, спокійно накопичувати, спокійно дійснювати логістику. Більше того, чим більше боєприпасів, тим відповідно більше відпрацьованих ворожих цілей, і, звісно, відпрацьованої ворожої артилерії, яка, на жаль, працює, яка, на жаль, має набагато більше боєприпасів, яка постійно бомбардує ближні дальні тили. Тобто жодної хвилини, жодного дня не буває так, щоб ділянка фронту, яких сотні, не була під обстрілами, під артилерійськими обстрілами. І роботи дуже багато. Винищувати ворожі міномети, ворожі гармати, ворожі гради, ракетні системи залпового вогню. Цілий ворога, на жаль, вистачає. І в ближніх і дальніх тилах ворог продовжує свою активність, спостерігається його присутність, і не просто присутність, а ворога насправді дуже багато, і у нього перевага і в металобрухті, і в техніці, і в боєприпасах. До речі, ще важливий момент. Також Володимир Зеленський вчора сказав, що те, що ми бачимо зараз на основних ділянках фронту, це все є наслідком зволікання надання Україні західної зброї. Тобто ось все те, що відбувалося протягом останніх півроку, поки нам таки не могли ухвалити цей такий дуже потужний пакет допомоги, власне, і вплинуло на те, що відбувається зараз. Але тим не менше, чи можете ви вже сказати, приміром, за останній тиждень, чи надходила нова зброя і яка ситуація зараз з боєприпасами? Щодня, так чи інакше, ті чи інші підрозділи Сил оборони отримують, я не можу казати, яка, в якій кількості, з міркувань безпеки, з міркувань секретності, для того, щоб ворог просто не дізнавався ту інформацію, яка йому не потрібна, точніше, яка має бути недоступна для ворога. Але так чи інакше, ми дякуємо західним партнерам, західним союзникам і продовжуємо використовувати, в тому числі, доволі активно зразки західного озброєння, починаючи від тих самих гвинтівок, штурмових гвинтівок, автоматів, закінчуючи артилерію найбільших калібрів. І, знову ж таки, Панхаймерс – це теж є одним з найбільш ефективних засобів вогневого ураження. Ми чітко розуміємо, що чим більше зброї, тим більша вогнева потужність Сил оборони і тим більше втрати несе ворог. Але ми маємо дякувати навіть одному набою, одній кулі, одному пострілу, тому що цей один постріл потенційно може знищити навіть одного окупанта, і це в будь-якому випадку підсилює Сили оборони. Але чітко зрозуміло, що той темп, з яким зараз окупанти стають гарними окупантами, щодня статистики, він недостатній для того, щоб подавити, переламати і змусити окупаційну армію відступати, отримувати поразки, і той тим знищення окупантів, він недостатній, щоб розбивати основні їхні з'єднання. Хоча дійсно можемо сказати, що той темп, з яким вони сточують себе в своїх безглуздих штурмах, він так чи інакше є надзвичайно високим, і це дає можливість так чи інакше тримати лінію оборони. Так, пане Володимире, дякую вам. Я розумію, звісно, що дійсно з міркувань безпеки ми не можемо всю інформацію часто оприлюднювати, знову ж таки, щоб не підігравати ворогу. Але чому я про це запитала? Тому що протягом минулих днів російська пропаганда дуже активно почала виривати фрази із контексту, зокрема, наших військових. Вони моніторять телеграм-пабліки різні, інстаграм-сторінки військових. І вони почали писати про те, що насправді ніякої зброї в українських військових зараз немає. Таким чином, знову ж таки, поширюючи купу фейків, мовляв, ось так ми раділи, що до нас нарешті їде західна зброя, а насправді ніякої зброї немає, про це кажуть військові, воювати їм немає чим, тому ситуація на фронті, власне, така, якою ми її зараз бачимо. Тому це дуже важливо розуміти, що вони, знову ж таки, просто намагаються поширювати купу фейків і таким чином впливати зараз на настрої українського суспільства. Їхнім фейкам не варто вірити, і не варто вірити їхньому так званому зет-патріотизму, тому що в першу чергу ці всі речі адресовані на їхнього споживача, на їхніх, в даному випадку, одноразових ваняк, яким постійно
вливають в уші цю інформацію. Очевидно, що для них втрати є доволі високими, доволі відчутними. Вони не можуть собі дозволити ще більшу кількість живої сили для того, щоб збільшувати темпи, збільшувати тиск. І те, що, на жаль, те, що вони відкрили новий фронт на півночі Харківської області, свідчить про те, що вони не можуть збільшити концентрацію, адже їхні ваньки теж бачать їхні втрати, особливо в цих м'ясних штурмах, штурмах з технікою, які, на жаль, ну, але в будь-якому випадку я не хочу, щоб мої слова там були сприйняті, що ворога там ворог такий слабкий, все інше. Ні в якому разі ворога не можна недооцінювати. Це в принципі чітко зрозуміло, особливо з тим темпом і з тим натиском, який ворог його здійснює. Але боєприпаси так чи інакше застосовуються, і достатньо зброї, достатньо боєприпасів тоді, коли вороги знищені, і вогнева потужність настільки, що ворог не може навіть зробити жодного пострілу, починаючи від міномету, закінчуючи там артилерію. Тоді достатньо боєприпасів, тому що, в принципі, всі ворожі цілі відпрацьовуються. Але ми чітко маємо розуміти, що Радянська імперія готувала весь свій металобрухт, всю своє озброєння, готувалася, щоб захопити весь світ і готувалася до Третьої світової війни. Тому доволі складно і треба набагато більше кількість, в тому числі озброєння західних зразків, для того, щоб під тотальний вогневий контроль взяти сили, окупаційні сили. І ще, пане Володимире, якщо можете прокоментувати, звісно, ситуацію щодо часового яру, тому що сьогодні з'явилася інформація, що наразі росіян там немає. Тобто інформнапалм повідомляє, що так, вони намагаються знищувати часів яр, але поки що росіян там немає. Що ви можете сказати з цього приводу? Мені доволі складно все ж таки конкретно достеменна ділянка виконання задач нашої бригади. Вона знаходиться трошечки північніше, і не хочу з міркувань безпеки казати. Так, так. Але в випадку загалом ситуація продовжує бути максимально напружена, і я вірю в наші сили оборони, вірю в наших побратим, бригади Збройних сил України, які виконують там задачі, що вони роблять все можливе для того, щоб відбивати всі спроби ворога просуватися, і в більшості ці спроби відбиваються доволі успішно. Ми щодня бачимо втрати окупантів. Так, дійсно. Щодо окупантів, ми бачимо, що є втрати. Зокрема, ми також постійно ж бачимо всі ці звіти від Збройних сил України, від Генштабу, але все ж таки, спостерігаючи зараз за фронтом, чи можете ви сказати, що Росія все ж таки продовжує ось цю тактику гарматного м'яса, тому що, знову ж таки, деякі ось ці Z-кореспонденти почали активно останнім часом писати, що насправді є проблеми на Росії з мобілізацією, і все менше зараз росіян хочуть долучатися до лав окупантів, тобто вони цього не приховують. Але чи помітно це зараз на фронті? Вони використовують абсолютно різну тактику. Все залежить від того чи іншого підрозділу, який отримує ту чи іншу задачу по штурму. Це так само можуть бути і ці м'ясні штурми на легкій бронетехніці, яка використовується фактично як маршрутка, як таксі, якою підвозять там десь, намагаються, точніше, підвести, тому що в більшості випадків їм це не вдається завдяки активній роботі і артилерії, і операторів ударних дронів. Їхня тактика доволі часто, але не єдина. Це там попробувати на великій швидкості, на легкій бронетехніці підскочити, висадити десант в нульові окопи, в окопи сил оборони і швидко тікати. В більшості випадків ці всі з'єднання з технікою, з десантом розбиваються, повторюсь, і ударними дронами, і артилерією. Тому ворог комбінує з тактикою просування малих груп, найманців груп, м'ясні ті самі штурми. Все це супроводжується фактично бомбардуванням ближніх і дальніх тилів з артилерії. Тому, повторюю, ситуація дуже складна, і сили оборони так чи інакше готові до різних розвитків подій і до застосування ворогом різної тактики, різних підрозділів, які можуть виконувати ті чи інші спроби штурмів. До речі, про штурми. Ось пан Волошин сказав, що на Харківщині, зокрема на Харківському напрямку, якщо порівнювати ситуацію з минулою добою, то станом на сьогодні кількість боєзіткнень з ворогом знизилася майже удвічі. Це про що свідчить?
ворогу після будь-яких дій треба поповнювати свої втрати, поповнювати, проводити якусь ротацію, здійснювати резерви, проводити логістику, поповнення боєприпасів, поповнення ресурсів. І в цьому є певна складність, повторююсь, для ворога. Але розслаблятися точно не можна, недооцінювати ворога точно не можна, тому що вони можуть брати певну паузу, тактичну паузу для того, щоб все більше і більше сили вкидати в ту м'ясорубку, яку вони започаткували, в тому числі на півночі Харківської області, коли утилізовують свої сили. Угу. А якщо ми аналізуємо ситуацію зараз на Сумщині, то чи досі там все виглядає так, що ворог просто насправді не має там можливості якогось сильного прориву, але все, що вони роблять, так це дійсно намагаються просто зробити так, щоб українські збройні сили просто перекинулись на цей напрямок? Ворог, очевидно, хоче задіювати. У нього, на жаль, є перевага в кількості з'єднань, в кількості підрозділів, в кількості живої сили. І, в принципі, вся доктрина радянської цієї імперії, радянської великої армійської махіни – це пробувати задавлювати кількістю. І зараз вони, очевидно, хочуть задіювати всі резерви сил оборони, ті чи інші резерви, знову ж таки, я не хочу казати, скільки їх, і не, достеменно не володіє цією інформацією, але не прикритий спроби ворога розширювати, розтаскувати резерви сил оборони, і тому вони і роблять і інформаційні вкиди, і роблять дійсні спроби просуватися на тому, то на іншому напрямку, проводять різні маневри, але я впевнений, що і командування, і наші побратими з тих чи інших бригад, які мають ту чи іншу відповідальність, роблять це можливе і не допустять проривів, рейдових проривів, які можуть бути критично небезпечними. І ще буквально кілька слів попрошу вас сказати, тому що всі ми розуміємо, що на фронті нашим збройним силам зараз не вистачає не тільки зброї, а також і військовослужбовців. І ось дивіться, буквально протягом перших двох днів запуску «Резерв Плюс» понад 415 тисяч українців оновили там свої дані. Це військовозобов'язаних українців. Як військові реагують на таку динаміку і що ви взагалі скажете з цього приводу? Ми чітко маємо в першу чергу указати і закликати добровольців приєднуватись. Зокрема, я закликаю приєднуватись до нашої бригади, тому що у нас колектив добровольців, побратимів, які плече до плеча, спина до спини стоять і прикривають один одного, надають взаємодопомогу для того, щоб берегти життя один одного, один за всіх, я ж кажу, і всі за одного стоять. Берегти життя кожного побратима і виконувати задачі, захищати наші рубежі, нашу країну, наші сім'ї, наші міста. І от, до речі, трошки ще про те, чим ми можемо вам допомогти. Я знаю, що зараз є дуже актуальний і потрібний збір для вашої бригади. Можна кілька слів? Ми вже неодноразово про нього казали, але я просто хочу нагадати усім, хто нас зараз дивиться, що на нашому YouTube-каналі під цією трансляцією ми залишимо посилання на Монобанку, а також реквізити, за якими можна долучитися до цього збору. Але я дуже хочу, щоб ви кілька слів про нього сказали, щоб наші глядачі розуміли, наскільки це важливо. Зараз дійсно триває загальнобригадний збір на підрозділи розвідки. Це хлопці, які виконують найбільш небезпечні задачі, тому критично важливо для того, щоб у них було найсучасніше обладнання. І повторююсь, ми маємо берегти життя кожного українського героя і в координації, в єдності, і застосовувати технології. Технології завжди бережуть життя і здоров'я героїв. Тому дякую за можливість закликати українців долучитися до цього збору. І ще от, якщо ми говоримо про збори і про те, як українці підтримують сили оборони, чи можете ви сказати, задля того, щоб всі, хто нас дивляться, розуміли зараз, якщо ми беремо ситуацію станом на сьогоднішній день, чи все ж таки залишається активність українців, чи вона все ж таки трохи поки що впала? От, як ви скажете, зважаючи на донати, які надходять? Ми щодня дякуємо, і в принципі я знаю, що мільйони українців донатять свою каву, як то кажуть, щоденну каву на збори тим підрозділам, які
з якими співпрацюють, яким обирають донатити, допомагати. І ми чітко розуміємо, що вся українська нація, весь український народ – це одна єдина армія, яка робить все для того, щоб вижити, для того, щоб перемогти, для того, щоб захистити себе, для того, щоб відчувати свободу, мати свободу, мати права, мати безпеку і захист свого дому. Тому це чітко зрозуміло, що кожен здоровий українець робить все можливе для того, щоб забезпечити свій захист в першу чергу. І от підсумовуючи нашу розмову, пане Володимире, от буквально вчора також ми говорили з військовим про те, що зараз найближчі кілька місяців будуть дуже непростими. Ну, взагалі, вони і раніше були непростими. Тут не можна сказати, що зараз ситуація, вона прям якось дуже критично виглядає. Але зрештою, я хочу, щоб ви також звернулися зараз до українців і сказали, от наскільки нам в тилу важливо зараз триматися купи і дійсно в першу чергу розуміти, що Збройні Сили України зараз дійсно роблять все можливе і навіть неможливе, щоб вистояти. Тому ми тут повинні перестати сваритися у тилу і допомагати Збройним силам України. Це головне. Ну, і, власне, продовжуючи вашу тезу, дійсно, це головне. І головне зараз просто мати можливість мати наше майбутнє, мати надію на своє майбутнє, як індивідуальне, так і загалом країни, міст, держави, нації, майбутнє кожного українця. Ми чітко розуміємо, що є активність різних провокаторів, різної п'ятої колони, яка була і до повномасштабного вторгнення, і до вторгнення в 2014 році, і так чи інакше ворожі колони, ворожі агенти, ворожі, в принципі, представники того російського світу, російської імперії, зет-патріотизму, вони завжди так чи інакше використовують будь-яку можливість для того, щоб влаштовувати різні скандали, провокації тощо. Але ми чітко розуміємо, що нам багато що вдалося пройти, ми багато що зробили, ми багато, дуже багато наших побратимів зробило те, щоб дати нам можливість мати шанс на майбутнє. Тому ми маємо чітко виконати ту задачу і чітко тримати ту відповідальність. Дякую вам велике. Пане Володимире, вам величезне дякую за відвертість, ну і, звісно, за те, що продовжуєте захищати українські землі від російських окупантів. Я дуже хочу, щоб всі, хто нас дивляться та чують, розуміли, наскільки важливо зараз усім нам, знову ж таки, демонструвати першочергово свою єдність. І тільки потім вже розбиратися, що там і як. Тому дякую, що ви вкотре про це нагадали. Ну, а всім, хто нас дивиться та слухає, так, дякую вам, бережіть себе і бережіть Україну. Ну, а всім, хто нас дивиться, я нагадую, що щойно на прямому зв'язку зі студією 24-го каналу був Володимир Назаренко, наш військовий, який захищає Україну, захищає усіх нас з вами. І я дуже хочу вкотре вам сказати, що щойно ми почули слова, які повинні зараз відкликатися в кожного з нас, що першочергово ми повинні продовжувати робити все, щоб наші Збройні Сили України могли тримати оборону далі. І чому про це ми постійно нагадуємо? Тому що не просто так, бо ж поки наші сили оборони дійсно намагаються захищати зараз кожний сантиметр української землі, росіяни цинічно і підло брешуть. Вони продовжують спотворювати правду. І от своїми цілком абсурдними заявами вони знову намагаються зараз переконати світ у своїй якійсь нікчемній правоті. Принаймні це намагався зробити постійний представник Росії при ООН Василь Небензя. Давайте спочатку послухаємо, як це було. Пытались западные спонсоры Киева представить свою помощь как вклад в самооборону Украины для любого незаангажированного, да и просто думающего человека очевидно, что без их вредоносного вмешательства конфликт давно бы уже закончился, а точнее сказать, никогда бы не начался. Ведь Россия и Украина – братские народы, таковыми они и останутся и после того, как прекратит свое существование марионеточный киевский режим. Не случайно миллионы украинцев сбежали от него именно в Россию и чувствуют себя в нашей стране в полной безопасности. Пребывают в иллюзии о том, что могут руками украинцев нанести России поражение на поле боя. В этом они, разумеется, ошибаются, что российская армия как раз и доказывает на поле боя. Надеюсь, что все вы понимаете, что без устранения первопричины украинского конфликта прочного мира обеспечить не удастся. Кроме того, военным экспертам очевидно, что нет такого супероружия, которое Запад может передать Украине и которое может переломить крайне негативные для ВСУ тенденции на поле боя.
Правда же состоит в том, что с 2014 года Вашингтон и его союзники завели в лице Украины подопытную морскую свинку и поставили перед собой задачу вырастить из нее что-то такое, что досаждало бы России, а в идеале мешало бы нашему развитию. Чуєте, що каже не Бенця, а той, що постійно бреше, що немає такої зброї, яка б могла зараз суттєво вплинути на ситуацію на полі бою, ба більше зробити це на користь України. Так от, це ми ще побачимо, тому що нехай собі там кажуть, ми своє знаємо. До речі, якщо ви помітили, то російські терористи і вбивці, вони продовжують брехати і спотворювати правду. І тут прикро, що досі їх слухають в ООН, але попри це ми маємо і гарні новини, бо знову ж таки, на цьому засіданні Рада безпеки ООН нарешті таки відхилила підготовлений Росією проєкт резолюції, яка закликає всі країни припинити розміщення та застосування в космосі будь-якої зброї. Так от, із 15 членів Ради за російський проєкт проголосували лише 7. Ну, я думаю, вам не буде зараз дивно, що серед них Китай, Алжир та Гаяна. Ще 7 країн, включно Сполучені Штати, Велика Британія та Франція, виступили, звісно, проти. Швейцарія, щоправда, утрималася від голосування, тому тут цікаво. Але все ж таки резолюція вважається ухваленою, якщо за неї подано голоси 9 членів Ради безпеки ООН. І жоден із постійних членів не наклав вето. Але Небензя заявив, що відхилення запропонованого Москвою проєкту резолюції нині доводить, що США мілітаризували космос. А в свою чергу один із членів британської делегації назвав контррезолюцію Росії цинічною спробою відвернути увагу від повідомлень про те, що Москва розробляє нові супутники із ядерним пристроєм. До речі, в Сполучених Штатах Америки взагалі вважають, що Росія таки розробляє протисупутникову ядерну зброю космічного базування, використання якої і може спричинити хаос і збої у всіх комунікаціях. Від військового зв'язку до телефонії навіть. Хоча, звісно, Москва раніше заявляла, що вона виступає проти розгортання в космосі ядерної зброї. Ну і, звісно, Кремль заперечував розробку такого озброєння. Але ж ми то з вами також знаємо, що у Кремлі постійно брешуть. Тож добре було б, щоб нарешті і цивілізований світ це усвідомив. Але от те, що все ж таки вже лунають такі заяви на засіданні Ради безпеки ООН, це теж дуже добре. Ну і ще станом на цю хвилину також маю таку інформацію, тому що ми нарешті дочекалися. І тепер можу сказати, що ЄС таки схвалила передачу доходів від заморожених російських активів України. Тож тепер тільки уявіть, як буде зараз підгорати у рупорів Кремля. Ви ж пам'ятаєте, як Лавров, як Захарова ще 2 тижні тому, коли тільки почали про це говорити, зокрема і західні засоби масової інформації, просто билися там в істериці у своїх пропагандистських ефірах, мовляв, якщо це таки станеться, то Росія помститься. Тож тепер цікаво, як будуть розгортатися події далі, тому що я нагадаю, що тепер, після того, як ЄС таки схвалив передачу доходів від заморожених російських активів на користь України, очікується, що щороку буде отримано приблизно від 2,5 до 3 мільярдів євро від заморожених активів Російської Федерації. І найцікавіше – це те, що 90% цих коштів буде спрямовано на військові потреби для підтримки оборони України. Про це сьогодні повідомив голова МЗС Чехії Ян Ліпавський. Тож, як я вже казала, тепер треба дивитися, що зараз намагатимуться там росіяни робити. Ми ж знаємо, що вони, в принципі, звикли брязкати зброєю і погрожувати всім. Але сам факт того, що ми довго чекали на це рішення і ось нарешті ми його побачили, це теж гарна новина для всіх нас. Особливо на фоні того, що зараз відбувається на фронті і що ми бачимо, що не вистачає зараз все ж таки нам зброї, а тут ми маємо це рішення, яке допоможе зараз Збройним силам України, тому що, повторююся, ці кошти будуть витрачені на підтримку військової потреби для Збройних сил України. Ну і, звісно, це допоможе нам з вами вистояти. Ну і не забувайте, що все одно ми з вами стояли, стоїмо і будемо стояти. Тільки давайте все ж таки продовжувати невпинно підтримувати Збройні сили України, допомагати їм хто і як може. Тоді обов'язково ми з вами вистоїмо.
Ну і я нагадую, що я буквально вже за кілька хвилин повернуся в цю студію. Ми, до речі, упродовж наступної інформаційної години поговоримо ось про це рішення ЄС таки передати Україні доходи від заморожених російських активів. Про все розпитаю у експерта, як, власне, це відбуватиметься тепер не тільки на папері, але й на справах. Тому що дуже цікаво, коли це рішення зможе вже вступити в силу і коли ж нарешті ми відчуємо ось це полегшення, коли до нас почнуть надходити ці кошти. Ну і, звісно, також упродовж наступної інформаційної години поговоримо про те, як в Ірані сьогодні відбувається церемонія прощання з президентом. Також розкажу про оновлені дані щодо мобілізації. Тому залишайтеся з 24-м каналом. Я повернуся в цю студію буквально за кілька хвилин і ми продовжимо. Дочекайтеся.